У понеділок вранці в провінції Мугла, що в Туреччині, сталася дорожньо-транспортна пригода за участі туристичного автобуса. За попередньою інформацією, в автобусі перебував 41 громадянин України, 35 українських туристів зазнали травм легкої та середньої тяжкості, зараз їм надається необхідна медична допомога. Загроз їхньому життю немає. За даними поліції, водій, громадянин Туреччини, не впорався із керуванням через серцевий напад. Він загинув на місці аварії. Консульство України в Анталії взаємодіє із турецькими правоохоронцями задля з'ясування усіх обставин ДТП. Вже встановило зв'язок із туроператором та страховою компанією, яка має покрити витрати на лікування. Консул також планує відвідати в лікарні постраждалих українців, аби надати їм консульську допомогу.